12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Черкаській області регулярно проводять навчання та тренування, в ході яких відпрацьовують дії у разі виникнення надзвичайних подій різного характеру. Так, 24 лютого смілянські вогнеборці відпрацювали гасіння умовної пожежі в будівлі психоневрологічного інтернату по вулиці Семена Морочковського. Основною метою навчання було перевірити дії персоналу об'єкта та відпрацювати оперативність, вміння та навики рятувальників. Подібні тактико-спеціальні навчання 25 лютого рятувальники провели на території Смілянської центральної лікарні імені Софії Бобринської. Згідно з задумом навчань, пожежа виникла на першому поверсі лікарні. На момент прибуття підрозділу вогонь швидко поширюється по горючих елементах, оздоблення стін на площі більше 50 квадратів. Приміщення в фойє було сильно задимлене, є постраждалі. Після завершення практичної частини тренування співробітники ДСНС провели інструктаж з персоналом у лікарні щодо дії у разі пожежі. Ознайомили із порядком застосування первинних засобів пожежогасіння, оповіщення і евакуації пацієнтів та працівників. Також днями у Костянтинівці рятувальники провели урок безпеки для учнів. Школярам 7-8 класів співробітники ДСНС розповіли про небезпеку, яку можуть нести невідомі предмети. Під час зустрічі рятувальники разом з учнями згадали та проговорили правила поводження та першочергові дії у випадку виявлення предметів, схожих на вибухонебезпечні, а саме не чіпати руками, не пинати ногами, не кидати у вогонь, повідомити дорослих та зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або 102. Діти слухали повчальні розповіді та брали активну участь у дискусії. Дотримання простих правил безпеки вбереже від біди. Головна теза, що намагалися донести рятувальники до школярів.